Церква, давайте ми зараз помолимося, що Господь під час слова торкнувся нас, щоб Він звільняв, щоб Він втішав, щоб Він відроджував нашу надію. Дорогий Господь, ми сьогодні дуже вдячні за це свято, що можемо зібратися разом. Господь, можемо бути як одна сім'я, і нам разом добре, разом з Тобою нам добре. Благослови зараз, Господь, слово, молитви, втішай, зціляй, звільняй. Нехай Твоя воля здійсниться тут, на цьому місці. В ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я вас вітаю з цим чудовим днем. З Днем Воскресіння Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати та сестри, я зараз хочу зачитати одне місце із Слова Божого. Це Івана, 14 розділ, 19 вірш. Це слова Ісуса Христа до всіх, хто вірить в Нього. Він сказав: «Я живу, і ви будете жити». Це бажання Господа Ісуса Христа. Він сказав, що Він живе, і ми будемо жити. Ісус Христос, Він помер за наші гріхи на Голгофському хресті. Він був похований, але на третій день воскрес. І Він сказав, що Він більше ніколи не помре. І ті, хто в Нього вірять, також будуть жити вічно. Тому Пасха, воскресіння Господа Ісуса Христа, це день перемоги світла над темрявою, день перемоги добра над злом, це день перемоги життя над смертю, це день перемоги надії над віччям, над страхом. Господь Ісус Христос своїм воскресінням це нам дав. І тому я назвала свою коротеньку проповідь «Живи». І три знаки оклику – «Живи». Щоб цей дух життя, дух воскресіння, він прийшов у кожну сферу нашого життя. Знаєте, я недавно була на одній з помісних церков, і там чогось згадала моє духовне народження. Як я навернулася до Бога, як Господь в цей день спас мене. Знаєте, я на той час була в великій проблемі. Ви знаєте, що в мене був залежний чоловік, і моя сім'я, вона руйнувалася. І мені було дуже-дуже важко. Коли я про це дізналася, для мене це була велика трагедія, тому що я виходила заміж за гарного хлопця, він тоді не був залежним. І коли я про це дізналася, вже був маленький син. І знаєте, для мене наркотики – це було щось саме страшне, що тільки може бути на білому світі. Для мене здавалося, що всі інші проблеми, навіть інші гріхи, вони от допустимі. А от саме наркотики – це ні-ні-ні. І тому, коли я дізналася, що мого чоловіка саме ця проблема, і вона вже давно, ви знаєте, це для мене був такий відчай, такий шок. І цілий рік, я пам'ятаю, ми намагалися йому допомогти різними способами. Ми перепробували абсолютно все, що тільки можна. Але нічого не допомагало. І вже коли опустилися руки, а мене моя свекруха вже на той час декілька років звала до Бога. Я казала: «Мама, це не для мене. Навіщо молодим Господь? Коли я стану старенька, мені не буде чого робити вже, я, може, тоді піду в церкву». Я не думала, що мені Бог потрібен. Ну, ладно, наркоманам, алкоголікам, це зрозуміло. А навіщо мені, таким, як я, Бог? Я не могла зрозуміти. Але знаєте, коли опустилися руки, прийшов страшенний відчай, я зрозуміла, що мені більше ніхто не допоможе. Можливо, сьогодні в вашому житті ви переживаєте такий момент, коли ви розумієте, люди вже не допоможуть. Які б вони не були розумні, впливові, але люди вже не допоможуть. І ти сам собі не допоможеш. Тоді може допомогти Господь. І тоді я вирішила, я піду до церкви. Я пам'ятаю цей день, це був вівторок, і я вирішила, я піду до церкви. Може там хтось скаже мені добре слово. Я згадала, що свекруха казала, що коли проповіді люди чують, Господь може підкріпити. І от коли я прийшла в церкву, тоді ще храму не було, ми збиралися в налоговій інспекції напроти з будівля. І я піднялася на третій поверх, а там не було проповіді. Там був фільм, слайди. Я думаю, ну навіщо мені ці слайди? Я так хотіла почути якесь слово втіхи, навіщо ці слайди? Але вирішила досидіти до кінця, і знаєте, коли вже був останній слайд, така була природа. От, може, нам картинку покажуть, природа, ліс, щось таке подібне. І внизу були написані такі слова, і я їх прочитала. Це Іоанна 3,16.
Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдиного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І от коли я прочитала ці слова із Біблії, щось трапилося в моєму серці, я не готувалася до цього. Але Бог бачив біль мого серця. Він знав, що мені потрібно. Так і зараз Господь бачить твій біль. Він знає твої переживання. Навіть ти ще не сказав, Він знає твоє серце, твої думки. І знаєте, тоді, коли я це прочитала, щось трапилось зі мною миттєво, таке видіння переді мною, що я, мій чоловік, мій син, що все так добре, ми в такому лісі знаходимось, і все так хорошо, і в мене така гарна сім'я, мій чоловік вже вільний. І знаєте, що зі мною трапилося? Я повірила, що так і буде. Я прийшла на служіння людиною, яка була в повному відчаї, не бачила виходу. Мені попереду був такий чорний тунель, чорна дира, і я знала, що нічого гарного в житті не буде. Але коли я прийшла і прочитала ці слова з Біблії, світло в мені всередині з'явилося. І прийшла віра, що так і буде. Тому я сьогодні хочу сказати, що Слово Боже, Слово, яке записано в Біблії, воно має величезну силу. Чому Біблія каже, що воно живе і діюче? Тому що воно дійсно таке. Коли людина його читає і сприймає не просто як історію, це Слово Боже, воно щось народжує в людині. Воно змінює повністю життя. І знаєте, я вийшла з цього служіння і питаю у мами Лєни, у моїй свекрухи. Мама, скажіть, наркомани звільняються? Вона каже, звільняються. Мама, скажіть, а Вадік звільниться? Вона каже, Таня, Вадік звільниться. І знаєте, я йду така додому, вже впевнена, приходжу, відкриваю двері, мій чоловік вже готовенький. Я йому кажу, Вадім, тебе Бог звільнить від наркотиків. Він каже, Таня, мені вже ніхто не допоможе. Я в системі, мені ніхто не допоможе. Я кажу, мені Бог сьогодні сказав, що Він тебе звільнить. Послухайте, я прийшла на служіння розбитою, невіруючою людиною. А Господь мені дав слово, і все змінилося, прийшла віра. Я йому кажу, послухай, Бог тебе звільнить, він мені сьогодні сказав. Бог може вам і вам сьогодні щось сказати. А мій чоловік каже, ну іди і вір своєму Богу. І знаєте, з того часу я пішла і почала вірити своєму Богу. Я повірила. І це не сталося на наступний день. На наступний день мій чоловік не отримав звільнення. Я 3,5 роки за нього молилася. Але за ці 3,5 роки Бог змінив мій характер, моє уявлення, моє мислення Бог змінив. За цей рік мій свекор став віруючою людиною. Мої батьки покаялися, звернулися до Бога. Дуже багато чого відбулося. А потім, коли Бог вже звершив все, що хотів, Він дав спасіння мого чоловіка. І все, що Господь мені показав тоді на цьому служінні, воно сталося. Але це не трапилося на наступний день. І я хочу сьогодні вас підбадьорити. Хочу сказати такі три висновки з особистого досвіду. Уроки такі. Перше. Все видиме тимчасове. Послухайте, повірте в це, будь ласка. Все, що ми бачимо нашими фізичними очима, це тимчасове. Може, вам зараз це тяжко уявити, і ви дивитесь, думаєте, ні, нічого не зміниться. Повірте, це тимчасове. Дивіться, що каже Боже Слово. Це 2 Коринтянам, 4 розділ, 18 вірш. Це Боже Слово каже. Не людина, а Бог каже. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що не видиме, бо видиме тимчасове, а не видиме вічне. Послухайте, це стосується нашого особистого життя. Це стосується того, що зараз відбувається в нашій країні. Ми можемо дивитися, думати, це тільки гірше, коли воно вже йде, коли воно закінчиться, немає кінця і краю. Послухайте, все видиме, Біблія каже, воно тимчасове. А невидиме, це Бог, Його Слово, Його воля, Його відношення до нас, воно вічне. І знаєте, коли ми довго молимося і не отримуємо відповіді, то ми думаємо, що щось не так. Чи ми не так молимось? Чи ми якісь не такі? Чи, може, Бог нас не чує? Чи, може, Бог про нас забув? Різні думки приходять, коли ми довго не отримуємо відповідь. Але знаєте, що Бог чує, Бог бачить і Бог готує відповідь.
Навіть якщо ви дивитесь, стається тільки гірше, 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 ви думаєте, стає тільки все гірше. Послухайте, в духовному світі відбувається те, що ми зараз не бачимо своїми фізичними очима. І Господь готує нам відповідь. Я скажу вам, що ось за ці 3,5 роки молитов, вже коли діло йшло, вже знаєте, до закінчення, я пам'ятаю, як я прийшла в кімнату один раз, і мій чоловік лежав на полу. Знаєте, я на нього подивилася, він завжди був такий гарненький, коли ми познайомилися, ну завжди. Він такий був акуратненький, він так за собою дивився. Ну такий, ну просто волосіночка-волосіночка такий був. Я за 5 хвилин можу зібратися, він завжди так ретельно за собою дивився. А тут, знаєте, на полу лежить страшний, чорний, весь в якихось прищах, худий, якийсь непонятна, яка одежа на ньому вдіта, бо свою вже віддав. І знаєте, я на це дивлюся, і знаєте, що бачать мої фізичні очі? Я вам скажу так, дивишся фізичними очима і розумієш, неможливо, щоб щось змінилося. Це просто неможливо. Неможливо, щоб зараз оця людина, яка лежить, вона встала і стала нормальною. Це неможливо. І я пам'ятаю, як я відірвалася від нього, знаєте, руки опускаються, коли бачиш це. Я пішла в сусідню кімнату, і я сказала, Господь, ти мені колись показав. Ти мені колись показав цей ліс, ти мені колись показав, що я, моя сім'я спасенна, ти мені дав це відкриття, Господь, я вірю, що так і буде. Я тобі дякую, Господь, за те, що ти це зробиш, тому що я знаю, що це неможливо. З людської точки зору це неможливо. І знаєте, коли я так почала молитися, віра знову з'явилася, надія знову з'явилася, і ти почав мати силу йти далі. Знаєте, ще скільки разів опускалися руки? Але ти приходив до Бога, і ти знову починав йому дякувати. Послухайте, дякуйте за те, що ще не відбулося. Ви чекаєте, але воно ще не відбулося. Дякуйте за це. Через це буде віра велика приходити. Надія буде воскресати. І знаєте, ця надія і віра, вона тоді воскресла в мені. І це дало мені силу рухатися далі. Тому, дорогі брати та сестри, Господь Ісус Христос, Він все бачить. Господь все чує. Все видиме, воно тимчасове. Господь все змінить. Друге, про що я хочу сказати, що Бог ніколи не запізниться. Бог ніколи не запізниться. Просто живи і служи йому. А що робити? От що робити? Знаєш, що робити? Просто живи і служи Богу. До мене часто підходили потім жінки, коли вони бачили, знаєте, як ця проблема вирішилася. Вони приходили до мене і казали, сестра Таня, якою ви молитвою молилися за вашого чоловіка? І вже, знаєте, наготові тетрадочка і ручечка, щоб записувати цю молитву. Вони думали, що є яка така, знаєте, волшебна молитва, яка от ти помолився, і все, от все трапилось так, як ти хочеш. А я їм кажу, а я молилася 3,5 роки, ви на це згідні? А можна поскоріше? Я кажу, ну я поскоріше, такого секрету не знаю. Я молилася 3,5 роки. А знаєте, так хочеться поскоріше, чесно скажу. Були такі моменти, коли ти стояв перед Богом, казав, я більше не витримаю. Господь, тобі що, жалко відповісти мені, я більше не витримаю. Я думала, що не витримаю. Але Бог дивився, він знав, витримаю. Він знає, повірте, він знає нашу силу, на що ми здатні. Він ніколи не дасть нам сверхсили, ну ніколи не дасть. Він ніколи не дасть такого, що нас поламає, що нас зруйнує. Якщо він ще не дав відповідь, то він знає, ти можеш ще потерпіти. Він за цей час щось міняє в тобі. І ось Господь Ісус Христос, знаєте, відповів мені через 3,5 роки. А ці жінки, вони хотіли, щоб було раніше. Да, комусь Господь дасть раніше. А комусь навіть більше, ніж 3,5 роки. Він знає, кому і як. І знаєте, я пам'ятаю, що в цей час у мене був такий дуже часто молитовно-депресивний стан. Ти молишся, молишся часами, просиш відповіді, потім ти очікуєш, що воно скоро-скоро прийде, відповіді не бачиш, впадаєш в депресію. Потім знову приходиш, молишся, молишся, не бачиш відповіді, знову у тебе такий депресивний стан. І знаєте, в один прекрасний день, я пам'ятаю це місце, де я стояла. Це було біля будинка
свекра і свекрухи, і я стояла біля їх парадного, і я звернулася до Бога прямо на вулиці. Щось таке прийшло до мене побудження. Я сказала: Господь, знаєш що? Навіть якщо ти мені не відповіси, навіть якщо я ніколи не отримую від тебе цієї відповіді, якої я чекаю, я тобі обіцяю, я буду любити тебе все життя і буду служити тобі все життя. Знаєте, що в той час зі мною сталося? Фокус помінявся. Просто помінявся фокус. Ти перемістив свій фокус з проблеми на Бога. І от коли помінявся фокус, життя повністю помінялося. Знаєте, що зі мною сталося? Я почала жити. До цього я була повністю в якійсь проблемі, в очікуванні, коли вже прийде відповідь. І я так, знаєте, в цьому була. Начебто й молився, але просто не жив. А після цього фокус помінявся, і ти почав жити. Знаєте, що були такі люди, які підходили до мене і казали: дивіться, яка вона безсердечна. В неї чоловік пропадає, вона радіє. Але ж я раділа не тому, що в мене чоловік пропадає. А я раділа тому, що я почала з Богом жити. Ви розумієте, я отримала, що це таке, просто жити. Я хочу вам сьогодні цього побажати. Дорогі брати та сестри, просто живіть. Дякуйте Богу за відповідь, яка ще не прийшла. І просто йому служіть, і живіть з ним. Прийде час, Господь дарує відповідь. Амінь, дорогі. І третє, про що я хочу сказати. Ти будеш жити. Я хочу сьогодні проголосити в твоє життя, ти будеш жити. Можливо, хтось думає, що вже все, поставив хрест. Можливо, комусь вже жити не хочеться. Є і такі люди, яким жити не хочеться. Я сьогодні хочу проголосити Боже Слово в твоє життя. Ти будеш жити. Господь дарує тобі дух життя, дух воскресіння. Він сьогодні, цей пасхальний день тебе наповнить, і ти будеш жити. Воскресне твоя віра і надія. Ти підеш далі, і ти будеш жити. Я хочу прочитати Івана 14 розділ з 18 по 21 вірш. Ісус сказав, перед тим, як уходити з цієї землі, Він сказав своїм учням: я не залишу вас сиротами. Я прийду до вас. Ще трохи, світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, а ви в мені, а я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Дорогі друзі, знаєте, люди дуже часто хочуть знати своє майбутнє, щоб до нього підготуватися. Нам здається, що от якщо ми будемо знати своє майбутнє, ми будемо готові до нього, нам буде легше. Не буде нам легше. Тому Господь, Він вирішив не давати нам цього знання. Бо Він знає, що коли прийде проблема, Бог нам дасть силу з цією проблемою справитися. Прийде час, прийде від Бога і можливість, яка тобі потрібна. Зараз тобі не потрібно все знати. Бо буде дуже багато труднощів, які ти не знаєш, і слава Богу. Ти до них прийдеш, Бог дарує тобі сили їх пережити. Не потрібно наперед все знати. Не буде легше від цього. Тільки Бог знає, що станеться. І знаєте що? Бог нам говорить все, що потрібно, щоб підготуватися до майбутнього. Знаєте, що нам потрібно? Не знати майбутнє. Нам потрібно вірити в Бога, щоб не боятися майбутнього. Ви почули мене? Нам не потрібно знати майбутнє, нам потрібно вірити в Бога сьогодні, жити з Ним сьогодні, служити Йому сьогодні. І тоді ми не будемо боятися майбутнього, тому що наш Бог буде і завтра, наш Бог буде і післязавтра все тим же Богом, наш Бог буде таким же ж до останнього життя, до останнього подиху нашого життя. Він сказав тут: я не залишу вас сиротами. Знаєте, хто такі сирота? Сирота – це людина, у якій немає батька. Нема захисника, нема того, хто піклується. Але Ісус тут сказав: я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Послухайте, у кожного з нас, якщо ми віримо в Ісуса Христа, є батько. Ти не сирота, ти не одинока людина. У тебе є батько. Він той, хто любить, він той, хто піклується, він той, хто буде з тобою до останнього твого подиху. Є дуже багато людей, які піклуються про свою старість. Знаєте, був чистий четвер,
І до мила підходили люди, всі старші люди, майже всі. Вони дуже переживають за своє завтра. Що буде завтра, коли я стану знесилений, коли не буде сили? Що буде зі мною завтра? Я скажу вам, що буде з нами, з усіма завтра, якщо ми віримо в Господа. Господь обіцяв, Він дав свою обіцянку в Біблії, що до твого сивого волосся, до твого самого похилого віку я буду носити тебе на руках і дбати про тебе. І коли ми це приймаємо слово, усвідомлюємо, що Бог буде зі мною до останнього мого подиху, знаєте, що страх пропадає. Я знаю, що Бог буде зі мною завжди. А що потрібно сьогодні мені? Турбуватися про завтра? Ні, мені потрібно сьогодні бути з Богом сьогодні. Сьогодні бути з Господом, бути вірним Йому. І Він не залишить, і Він мене не кине, ніколи мене не зрадить. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов до учнів в пасхальний день. Він воскрес, і воскресла їхня віра і надія, бо вони її втратили. Учні, вони сиділи в цей предпасхальний день. І вони плакали, і написано ридали. Чоловіки, вони плакали і ридали. А знаєте чому? Зруйнувалися всі їхні надії. Вони всі свої надії, майбутнє зв'язували з Ісусом Христом. А коли Він помер, і вони це бачили, вони цього не очікували. Вони зовсім не очікували, що Ісуса Христа схватять і розпнуть. Вони до останнього були впевнені, що щось трапиться, цього не відбудеться ніколи. Але його вбили. І коли Він помер, вони були розчаровані. У них був такий відчай. У них такий був страх перед тим, а що далі тепер? Тепер і їх схватять, і їх уб'ють. А що далі? Ми скільки років ми були з ним, а тепер все зруйнувалося. Всі плани на майбутнє зруйнувалися. Але знаєте, чому вони так переживали? Бо вони на все дивилися своїми фізичними очима. Вони повірили тому, що вони бачили. Вони побачили, що його там на хресті Голгофському розп'яли, вони знали, що його поклали у гробі. Вони подивилися на все своїми фізичними очима, і вони були у відчаї. Але скільки раз Ісус Христос їм казав: учні, знаєте, мене схватять, мене розпнуть, але я на третій день воскресну. Але вони, їм було тяжко це уявити, тому їм було тяжко в це повірити. Вони не могли цього уявити. Як це? Після смерті Він встане і буде такий же живий, як і до цього. Їм було тяжко це уявити. Але, любі друзі, якщо я не можу це уявити, то це зовсім не означає, що Бог не може цього зробити. Ви розумієте мене? Якщо ви дивитесь на ситуацію в своєму житті або на ситуацію в нашій країні, і ви не можете уявити, як це вирішиться, то це зовсім не означає, що Ісус не може цього вирішити. Він обов'язково вирішить. Тільки не живи тим, що ти бачиш. Знай, що це все, що бачиш фізичними очима, це тимчасове. Знай, що Господь ніколи не запізниться. І просто живи сьогодні. Живи з Богом, живи повноцінним життям. І прийде час, все зміниться. Те, що вони не могли уявити, воно звершилось Господом Ісусом Христом. Він все може змінити в твоєму і моєму житті. Давайте ми зараз піднімемось. Любі друзі, я дуже хочу, щоб сьогодні, в цей день, ми могли прийняти дух життя, дух воскресіння в кожну сферу нашого життя. Можливо, є в твоєму житті, на чому ти вже поставив хрест, і ти не уявляєш, що це може змінитися. Наприклад, здоров'я, сім'я. Якийсь душевний твій стан, ти так наскільки вже закляк в цій проблемі душевній, що ти не можеш з неї вибратися, з тієї печери. Ти вже звик бути в такому стані, і ти навіть не віриш, що хтось може з цього стану тебе вивести. Але знай, любий друже, прийми дух життя сьогодні в молитві. Чого ми приходимо до Бога, скажіть? Якщо б ми могли без нього справитися, могли нормально жити без нього, то ми б його так не шукали. Але ж ми прийшли в цей недільний день, знаєте, для чого? Попросити у Бога допомоги.
попросити у нього сили, попросити в нього любові, попросити здоров'я, попросити захисту для наших ближніх. Чому? Бо ми розуміємо, ми не можемо без нього. Я без нього не справлюся, але Господь допоможе. Давайте ми зараз прийдемо. Тут є записки, люди пишуть свої болі, а ми сьогодні проголосимо воскресіння в життя цих людей. Проголоси сьогодні воскресіння, дух життя в своє здоров'я. Проголоси дух воскресіння і життя в свою сім'ю. Прийми сьогодні від Бога життя. Прийми. І ти з радістю підеш з цього служіння. Оновлений. Оновлений Господом Ісусом. Бо дух, який воскресив Ісуса з мертвих, зараз тут, щоб воскрешати нас. Давайте помолимось. Дорогий Господь, як ми тобі вдячні, що в цей пасхальний день ми прийшли сюди, бо знаємо, що ти живий. Ти воскрес і зараз живий. Ти не залишився там у гробі, не залишився, Господь. Ти переміг смерть, вона не могла тебе втримати, бо ти сильніше. Бо ти хазяїн життя і джерело життя. І ми сьогодні закликаємо, дух життя увійди в нас. Дух життя, воскреси нас. Те, що було втрачено, те, що було загублено, те, що було зруйновано, воскреси, Господь. Ми сьогодні приймаємо цей дух життя в наше здоров'я, Господь, онови здоров'я, онови сили, Господь. Господи, той, хто слабенький, зараз хай стане міцним. Оздорови, Господь, нехай твоя благодать зійде, Господь, нехай ця хвороба відступить і прийде життя. Людина не могла до цього повноцінно жити, а зараз хай прийме дух твій і живе, Господь. Я благословляю цю людину в ім'я Ісуса. Ви прийшли сюди пригнічений, а підете звідси з надією, з вірою, все буде добре. Попереду скільки всього яскравого, скільки всього чудового, що навіть ми не можемо уявити. Господь, я проголошую благословення в сім'ї, там, де розлад, там, де вже все зруйнувалося. І так давно вже є образа. Господь, сьогодні хай ця образа зникне в ім'я Ісуса. Я вас прошу, подивіться на свого ближнього очима Ісуса, простіть його. Просто пробачте цю людину. Да, це тяжко, зробіть це сьогодні. Скажіть, я пробачаю його в ім'я Господа Ісуса Христа. Я пробачаю, благословляю. І у вас відеться життя. Ви прийдете сьогодні, знаєте, Господь дарує вам як новий початок вашу сім'ю. Але все почнеться через це прощення. Я благословляю, Господь, сім'ї. Я благословляю душевний стан. Господь, там, де віча і страх, хай прийде і воскресе надія. Господь, прямо зараз відкрий очі. Відкрий очі людині, яка дивиться на проблему, і вона вже просто увічає від цієї проблеми. Відкрий, як ти колись мені відкрив, Господь. Я побачила, мій чоловік буде спасенний. І оцих жінок, чоловіки будуть спасенні. Вони будуть з ним разом, вони будуть тут на служінні тримати цих жінок за руку. І ця рука буде міцна, Господь. Це буде рука чоловіка, який служить Богу. Я сьогодні благословляю в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю, щоб діти тобі служили. Може, ці діти зараз живуть десь далеко, і ми не можемо навіть їх запросити в церкву. Але, Господь, запроси їх до церкви там, де вони живуть. Нехай, Господь, вони прийдуть, Господь, нехай вони тебе почують. Бо для тебе, Господь, немає меж. Ти нас чуєш кругом. І близько, і далеко ти нас чуєш. Господь, як ми тобі вдячні, що сьогодні прийшли в церкву і оновилися. Що твоя благодать зараз тут. Вона нас зціляє і звільняє. Вона кладе пластир на поранену душу. Поранену, яка зараз кровоточить, душу. Ти кладеш свій пластир і забираєш цю тугу, цей тягар з душі. Я благословляю, Господь, щоб сьогодні ці раночки зажили і людина була вільна. Я благословляю. Дорогий Господь, а також ми, українці, ми молимося за нашу землю. Господь Ісус Христос, ти не запізнишся. Все, що ми бачимо, тимчасове, і ми знаємо, що ти не запізнишся. Ми будемо жити в Україні і славити Бога. Ми будемо жити, радіти, співати. Ми будемо жити в Україні, яка відбудується, відновиться. І наші діти будуть щасливими.
І Україна буде буяти добробутом. Це світла, чудова, благословенна земля. Ми все віримо, Господь. Що станеться, Господь? Ти це зробиш своєю силою. Ми навіть не могли уявити. Ти воскресиш. Господь, ти воскресиш, благословиш і даруєш життя. І ми сьогодні приймаємо цю надію, цю віру і це життя від Тебе. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Любі друзі, у нас зараз буде молитва за людей, які, може, вперше прийшли на це служіння. Вас хтось запросив, думаєте, може, випадково, просто на виставу. Послухайте, Господь Ісус Христос знав вас ще до вашого народження. Ще папа і мама не знали про те, що ви у них вже з'явилися. Господь, написано в той же ж самий час, знав не тільки, що ви вже є, а Він знав ваш останній день на цій землі, Він знає все. Наперед. Він планував цей день, щоб ви прийшли, почули Слово Боже. Щоб ви покаялися в своїх гріхах сьогодні, сказали, Боже, прости. І Він відродить ваш дух. І ви станете живим для Бога. Бо через наші гріхи ми мертві для Бога. А коли ми звертаємося і кажемо, Господи, прости, Він оживляє наш дух. Може, ви вже декілька разів були на служіння, ще ні разу не каялися. Не виходили вперед. А може, ви відступили. Бог чекає вас, Він любить вас, не буде згадувати вам ні про що, Він просто прийме вас як дитину. Я прошу, де ви не були, будь ласка, в цей день, пасхальний день, день воскресіння, пройдіть вперед для молитви, і Господь відродить ваш дух, Він відродить ваше життя. Ви сьогодні народитесь для Бога, ви будете Божим дитям, я прошу, будь ласка, під наші оплески проходьте вперед. Ми багато казали про життя. Але хто може дати вічність? Хто може дати вічне життя? Скажіть, хто із людей? Якщо ви на балконі залишаєте своє місце, якщо ви внизу піднімаєтеся, ніхто вам не дасть вічного життя. Але той, хто вірує в Ісуса Христа, той буде жити вічно. І після смерті ваше життя не закінчиться. Ви будете жити вічно. Ніхто, ні одна людина вам цього не дасть. Ніколи ви не заслужите цього. Ви можете бути супервпливовим, суперчудовим. Але через це ви не наслідуєте вічного життя. Тільки через покаяння. Тільки коли я приходжу до Бога і кажу, Господи, я просто грішна людина, прости мені. І скільки б вам не було років, ви сьогодні станете перед Богом дитинкою, Його сином, Його донькою. Повірте, ніхто вас так не любить, як Він. Ні одна людина так не любить вас, як Він. Він ніколи не зраджує. Розумієте, це ми можемо йому зраджувати. Він ніколи не зрадить. Ми не можемо без Бога мати життя вічне. Не можемо. Ніякі ритуали нам цього не дадуть. Ніколи, ніякі жертви. Але коли ми щиро каємось, Він нас прощає, очищає. Знаєте що? Дарує новий початок, нове життя. Там уже не все буде легко. Я вам сказала, що я покаялася ще 3,5 роки, молилася за чоловіка. Ну, що б Богу було жалко мені зразу відповісти? Бо противно було страшно, ви розумієте? І щоб оце повідсікати від мене, оці гордості, егоїзм і все інше, Богу понадобилось, скільки часу знадобилось. Він все знає, але Він так беріг мене. Да, щось робив в моєму житті, але беріг мене. І вас буде берегти. Довіртеся йому просто. Довіртеся. Просто довіртеся. І знаєте, я на вас дивлюся, я вас не знаю, але я така щаслива зараз, ви не можете собі уявити. Я щаслива, бо я знаю, ви не знаєте, а я знаю, що відбувається зараз. То уявіть, наскільки щасливий Бог, який вас знає досконало, все знає про вас. Він ваш батько. Який він щасливий, що сьогодні ви вирішили зробити крок до нього. Він щасливий. Будьте з ним. Ми зараз помолимось з вами, допоможемо вам молитися. Я прошу, хай це буде ваша молитва. Закрити очі, щоб не смущатися, і скажіть разом зі мною, Господь Отець, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я визнаю, я грішна людина. Я прошу, прости мене. Всі мої гріхи, всі мої провини, прости в ім'я Ісуса.
Я відрікаюся від зла, від гріха, від диявола, від залежності. Я відрікаюся в ім'я Ісуса Христа. Я приймаю Ісуса Христа як свого Господа, як свого Спасителя. Я приймаю звільнення. Я приймаю очищення. Я приймаю зцілення в ім'я Ісуса. І з цього дня я Божа дитина. Амінь. Церква, помолимося за них. Господь, ми сьогодні благословляємо цих людей. Дай їм народження згори, воскреси їхній дух. Нехай почнеться їх життя з Богом. Нехай вони будуть вірними тобі, ніколи не відступять від тебе. Ніколи. Господь, збережи їх. Збережи їхнє здоров'я. Яви чудо для них сьогодні, що вони побачили, наскільки ти великий. Господь, спаси їхні сім'ї. Благослови весь круг їхнього життя. Ми сьогодні, як церква їх, благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, це оплески для вас. Не розходьтеся, будь ласка, ще не розходьтеся. Знаєте, ви тільки народилися. Скільки вам не було років, ви тільки народилися, і ви маленькі дітки для Бога зараз. Люба дитинка, вона потребує заботи, вона потребує, щоб хтось її покормив, щоб хтось її дарував їй тепло. Ми будемо дуже раді. Спілкуйтеся з віруючими людьми, приходьте на служіння, читайте Біблію, ми зараз вам її подаримо. І моліться для Бога, як можете, своїми словами. Йому не потрібні гарні слова, йому потрібні щирі слова. І він буде чути вашу молитву. І він обов'язково вам допоможе в свій час. Просто будьте йому вірні. І під наші оплески, будь ласка, пройдіть фоє на пару хвилин. Ми з вами познайомимося, подаруємо вам подаруночки. І ми хочемо сказати, що Бог любить вас. Благословінь вам.